Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш вечірній ефір продовжує програму «Про головне в деталях». І далі маємо нагоду поспілкуватися з народною депутаткою України Оксаною Савчук, представницею Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пані Оксано, вітаємо вас в нашій студії. Вітаємо вас, вітаю всіх наших глядачів. Вітаю вас закінченням останньої в цьому році сесії, підсумкової сесії Верховної Ради. Як би ви підсумували цей парламентський рік, останню сесію і загалом, які головні рішення були вже ухвалені? Дійсно, ми пропрацювали цього року такий складний період. Ви знаєте, з вересня по грудень у нас була сесія, дуже багато було викликів. Все почалося з ситуації, нестабільної ситуації на Сході, почалося з формування державного бюджету, з нових викликів, з підняттям тарифів на енергоресурси. І тому дійсно ця сесія, вважаю, була така досить стратегічна і не всюди були проголосовані ті закони, які, я вважаю, будуть корисними для країни. Я би хотіла зупинитися на декількох аспектах. Перше – це те, що ми продовжуємо далі мати коронавірус, і нам вдалося в останній момент, в останній тиждень зробити все можливе для того, щоб закон про платну медицину, який захований був правками для підтримки дітей з цукровим діабетом, туди поставили такі норми, де були б вже офіційно ці платні послуги, і людина би проста, не могла б навіть просто звернутися за цією допомогою, все би було дуже сильно конвертовано. Тому є успіх народних депутатів, і ми разом, які цей закон зупинили, і фактично не дали можливості просунутися такій приватній, повністю приватній медицині, тому що ми розуміємо, що все ж таки зараз медицина недореформована. Тобто і первинна, і вторинна ланка будуть мати великі виклики. На жаль, ці популістичні гасла, які звучать з уст президента про 20 тисяч, закінчують, якби вони були підкріплені коштами, це би було все дуже добре. А чому я кажу популістичні? Бо сказано платити високу зарплату, але грошей на цю зарплату не дають. І що роблять зараз керівники? Або закривають ще ті районні невеличкі лікарні, що насправді це дуже сумно, або вони починають скорочувати персонал. Бо вони розуміють, що НСЗУ грошей їм не дасть. Стільки, скільки власне, президент і команда про це говорять. Тобто це є, на жаль, по відношенню до медиків, такий, я би сказала, знаєте, поганий крок, тому що ми їм дали надію, але не дали, не підтвердили це грошима. Тому все ж таки вдали. Зараз маємо виклики для місцевого самоврядування в тому, що ми маємо непокриті різниці в тарифах. От ви собі уявляєте, треба опалювати школи, садки, лікарні, заклади соціального обслуговування. А є різниця в тарифах, тобто по 16-40, по яких підписано меморандум. А різниця фактично ще одна, яка мала бути компенсована державним бюджетом, вона буде компенсуватися аж з наступного року. А цей весь рік лягає на плечі місцевого самоврядування. А це все вплине, звісно, на якісь доплати, це вплине, звісно, на розрахунки місцевих рад з тими постачальниками, які роблять чи благоустрій, чи постачають якусь харчування в школи. Тобто, на жаль, ця ситуація є досить невтішною. Але якщо говорити ще і про плюси, бо ми все ж таки з вами повинні говорити і про те, що вдалося багато чого досягнути. І це так, як в житті. Невдачі і хороші дні. Якщо ми говоримо про плюси, то зараз є досить вдалим те, що ми все ж таки зуміли прийняти закон про капеланство. Це дозволить уже священникам, особливо ті, котрі семінарії випустяться, пройти в Збройні Сили і бути тими духовними наставниками для наших воїнів. Вдалося в державному бюджеті закласти суму коштів для видачі житла учасникам АТО. А я так декілька лише скажу, пані Юлія, що Івано-Франків сьогодні фактично є лідером по наданню квартир учасникам АТО. Це близько 2000 квартир. Це є, ми сьогодні фактично перші номери в Україні, які саме міська рада, яка виділяє землю і дає цих учасників АТО. І після останньої такої зустрічі, яка відбулася власне, з громадською організацією, яка представляє наших воїнів-захисників, місто тепер буде
мати певні ділянки, які буде виділяти, продавати за аукціону і за вилучені кошти купляти квартири. Тому ця історія буде продовжуватися, ми будемо її компенсувати. Тому є таких дуже багато речей, які все ж таки, можна сказати, вдалося досягнути. Єдине і останнє, що по цьому питанню я би хотіла зазначити, це мені не сподобалася саме завершальна сесія, остання позачергова сесія нашого засідання, коли позафракційні депутати ініціювали збір підписів. Аня Скороход розпочала підписні листи. Я одна з перших підписала про те, щоб скликати позачергове засідання і розглянути питання ФОПів, які просили відтермінувати РРО, тобто в народі касові апарати, для їхньої діяльності на один рік. І ми зібрали підписи. Після того під певними тисками 10 депутатів підписи відкликали, 5 депутатів з «Слуги народу» і 5 з ОПЗЖ. І на місце тих відкликаних депутатів знову були зібрані альтернативних 10 підписів. І фактично ми скликали позачергове засідання. Мені дуже було неприємно, що всі «Слуги народу», практично всі пішли і покинули сесійне засідання, і в залі залишилося в загальному сукупності 80 депутатів, це в основному опозиція, більшість, які не вистачило голосів навіть, щоб включити дане питання в порядок денний. І мені дуже неприємно, тому що це була неповага до тих людей, які приїхали, які мерзнули, які очікували хоч будь-якого результату, хорошого, поганого, але вони хотіли поваги до своїх вимог. На жаль, це все для одної з партій монобільшості все ж таки гукнеться негативом, тому що це переважно ті люди, які колись за них голосували, але я так розумію, що цих голосів в майбутньому вони більше не дадуть. Чисто навіть із того, що це була просто неповага до них, як до людей. Просто піти підземними переходами і залишити сесійний зал. Тому от на цьому осаді все ж таки не хотіло завершувати, але по факту ми розуміємо, що з наступного року Україна матиме меншу кількість ФОПів, які не будуть далі працювати, бо їм буде невигідно. І вийде, що псевдозакон про олігархів, ну, він умовний закон, це більше закон для того, щоб впливати на олігархів, а не в них щось забирати. Тобто ми наклали податки на малий бізнес, а великий бізнес живе, процвітає, в принципі, не дуже сильно страждає. Ну, десь отак. Не думаю, що ці виклики, вони відгукнуться і на місцевому самоврядуванні, в тому числі, тому що ці люди працюють відповідно на місцях, сплачують податки, чи не будуть сплачувати вже податки до місцевих бюджетів. Загалом, як ви бачите перспективи місцевого самоврядування в контексті того бюджету, який було ухвалено? Ну, дивіться, рік? Дійсно, та, гарне запитання, дякую вам. Зараз є, я би сказала, таких два моменти. Перше, це така велика роль, це є місцевий громад. Але децентралізація сама по своїй суті давала багато повноважень громадам, щоб вони мали ресурси, кошти, вони могли управляти. Зараз політика трішки змінилася. Президента, він з кожним роком забирає кошти в громад, натомість більше грошей спрямовує на такі проекти, як велике будівництво, де саме управління фактично керується з центрального офісу, і вони відповідно розподіляють ці проекти. Або ж на регіональному рівні ці проекти треба відстояти. І тому, звичайно, є плюсом в того, що Івано-Франківська громада теж дуже активно включилася. Були проведено і купа зустрічей, і запитів. Я пам'ятаю, одним з моїх перших запитів, коли я стала народним депутатом, це ж була зразу перша сесія, яка відбулася після святкової. У мене вже був запит про виділення коштів на будівництво моста, на дофінансування, які ми почали. Тому цих 200 мільйонів вони сьогодні є, і я радію, що громада їх отримує, що ми можемо продовжувати цей об'єкт. Ми сподіваємося наступного року отримати кошти з ДФРРу на будівництво 2 дитячих садків і ведемо перемовини про передачу 2 доріг Коновальці і Васюка на державний рівень для того, щоб провести там ремонтні роботи. Я думаю, що це буде дуже важлива річ, і тому з цими програмами ми працюємо. Єдиний момент, що який я бачу десь загрози для місцевого самоврядування, все ж таки це є недофінансування. Перше, це освітня формула,
Дуже коротко, щоб люди зрозуміли. Наприклад, гроші на освіту, на школу дають, коли наповнюваність класів 28 дітей і плюс. Тобто для Франківська це не є проблема. У нас в кожному класі 32 і плюс там, до 33, десь навіть 34 дитини буває, на жаль. Якщо ми говоримо про сільські школи, там 20, 21. І то фактично вони не попадають під розподіл коштів, хоча ці класи є, вони працюють. І тому сьогодні була ключова річ, щоб ми поміняли цю формулу розрахунку і отримали додаткові кошти. Частину коштів все ж таки, як депутату-мажоритарнику мені вдалося, щоб вони були спрямовані до нас і взагалі в область. Але, звичайно, це ще не ті речі, які потребують. Тому наступний рік місцеві громади мусять дуже добре рахувати свої гроші, дивитися, де вони можуть економити, і для того, щоб могти не тільки виплачувати заробітну плату, але і розвиватися, щось будувати, щось удосконалювати, щось ремонтувати. Тому тут дуже буде багато залежати від тарифної політики, від цієї компенсації, про яку я вже вам казала, бо ці поки що тарифи дуже сильно вимивають гроші з місцевих бюджетів. Тому ці виклики перед нами будуть стояти в наступному році. У нас ці дні було фактично таке представництво і президент, і прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради, і секретар НБО були в нашій області. І зустрічався в тому числі з місцевими органами влади. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, чи піднімалося це питання взагалі? Чи комунікується якось це питання з урядом, ці проблеми на місцях? Ці проблеми обговорюються переважно через Міністерство регіонального розвитку, через окремі селекторні наради, які проводяться, де ми говоримо про такі вузькопрофільні питання. Ми ж розуміємо всі чудово, що і теж комунальне підприємство «Водоекотехпром» і «Теплокомуненерго» інші, якщо в них буде дуже велика різниця, яма, то вони просто не зможуть функціонувати. Тобто ці розриви, які зараз існують, це не може бути безконечно, бо вони повинні заплатити за спожитий газ 40 днів після того, як вони його отримали. Якщо вони не заплатять ці гроші, то газу не буде. А газу не буде цього в домівках. Тому місто завжди намагається робити максимально, щоб цих розривів не було. Але є громади, які в нас зараз сформовані, які просто не мають цих грошей. І вони просто не зможуть це закрити, навіть не тому, що вони не хочуть, а в них цих грошей нема. Тому для таких громад обговорюється питання дотацій. І ми голосували закон в парламенті, щоб була окрема дотація вже в кінці року, щоб дати їм гроші. Мінус, наприклад, в того, що це громади, які мають індекс 0,9. Івано-Франківськ і міста обласного значення мають 1,2, 1,3, 1,4. І нам ці дотації не приходять. І тому наша громада залишилася без цієї компенсації. Тому я ж кажу, що це, власне, децентралізація, місцеве самоврядування не завжди до кінця є рівним. Тобто, і це є погано, бо все ж таки би хотіло, щоб були єдині правила для всіх. Тому тарифна політика буде дуже важлива, як для населення, так і для місцевих громад. Що навіть, якщо ми говоримо про ті виклики, які стоять у нас сьогодні по електричній енергії, по ресурсах, ми бачимо сьогодні проблему, яка сталася в Бурштині. Ця проблема не нова. Якщо хтось каже, що вона нова, то вона не нова. Я на своїй пам'яті, як тільки стала народним депутатом, одразу пам'ятаю звернення до мене людей ще 2 роки тому, де ми почали говорити про проблеми некомунікації ДТЕКу і керівництва, яке є на місці, з населенням, з тими вимогами. Що мається на увазі? Мається на увазі декілька аспектів. Перший аспект, наприклад, навіть то вугілля, яке привозять на ДТЕК в вагонах, їх розгружають люди, які повністю не забезпечена ні техніка безпеки, ні офіційне працевлаштування. І сталася, була дійсно така, там і нещасні випадки були, коли хлопчика, підлітка задавило, і ніхто нічого не хотів зробити. Правоохоронці були сліпі, німі, і ми піднімали це питання. Тепер ця історія є ще ширшою. Я вже тричі зверталася, перше, це на питаннях запитань до уряду, про те, щоб нам не підвищували прейс-кепи, а прейс-кепи – це є Бурштинського енергоострова, це так, щоб ми, наші глядачі, розуміли, це є гранітна ціна, ліміт, на яку вище вони не можуть піднімати. Бо коли, щоб ви розуміли, Івано-Франківська
Закарпатська і Тернопільська області мали вищі ціни на електрику, ніж вся Україна. І ми сказали, чим ми такі особливі, що ціни на електрику в нас вищі, тому що ми обслуговуємося Бурштинським енергоостровом. І тоді були введені ці прайскепи, які регулюють цін. І я знаю, що фактично керівництво ДТЕКу, а ми знаємо, що це є компанія власності Ахметова, подалювали питання через НКРЕ підняття цін. І ми, я коли це дізналася, я публічно запиталася і в прем'єра, і в міністра енергетики, чи є такі питання. Вони наразі нам сказали, що ці питання не будуть підніматися. Хоча я десь знаю, що воно десь бурлить. Сподіваємося, це буде на цьому рівні. І друге питання – це є безпека працівників. Сьогодні люди бояться ходити на роботу, тому що вони не можуть гарантувати свою безпеку. Ми маємо на увазі обладнання, яке застаріло, ми маємо на увазі викиди ці чорного снігу, який, значить, сьогодні в воду, і в землю були викинуті шкідливі речовини для людей. Тобто це є точка кипіння. Я взагалі піднімаю питання глобально. Сьогодні Бурштинська ТЕС труїть всіх нас і всю енергетику дає на експорт. У мене тоді зворотні питання. А то чому за кордоном всі дбають за те, щоб їхні люди жили в безпеці, дихали свіжим повітрям? А це ж не тільки питання Бурштина, це питання Дубівецької громади. Це хмари доходять до Рогатинщини, до Івано-Франківщини, до Ямниці, до Галича. Це ж питання великої кількості людей. То якщо власник не хоче модернізувати цю теплоелектростанцію, то, можливо, варто її... Є два варіанти питання. Її потрібно закрити до повної модернізації. Люди, які прийшли на своє робоче місце, і котел, фактично термопара від котла, довела до смерті людини, то це означає, що це підприємство не є безпечним. І треба піднімати питання, чи воно може обслуговувати. Я говорю навіть про такі речі, як до модернізації. Тобто питання стоїть глибше – модернізувати те обладнання, яке є, і захистити працівників. І, відповідно, якщо обладнання буде модернізоване і будуть поставлені інші фільтри, то ми будемо говорити і про те, чим дихає Бурштин. Тому це теж будуть дуже суттєві такі проблеми, якими я займаюся останній час і буду продовжувати ними займатися далі. Ну, це буде складно, тому що маємо зараз зиму, маємо незрозумілу ситуацію з газом. Ми мусимо переламати цю політику. Може шантажувати, відповідно, відключенням енергетики. Ми маємо переламати політику в користь людей, тому що вони можуть бути заручниками півобласті того, що власник просто хоче тільки заробляти, але не хоче вкладати, аргументуючи лише це тим, що він платить екологічний податок і хватить. Ну, вибачте, ми говоримо сьогодні про чистоту повітря, про захворюваність на онкологію, яка різко зросла в нашому регіоні. Це питання, які все одно хвилюють громаду. А остання ця капля з тими сніговими опадами, хоча, повірте, ви ж пам'ятаєте, що це ж не перший раз. Це ж було і раніше, коли всі в Бурштині осади, які постійно опадають на городину, там же ж неможливо, там, якщо ти посадиш чогирок чи помідору, то він же ж повністю згорає від того опаду, який є. Тому, але це питання глобальне, це питання фільтрів і очистки. І сьогодні це дуже важлива річ. Давайте тоді ще поговоримо, власне, про безпеку нашу міжнародну, тому що дійсно був у нас такий потужний саміт на Прикарпатті, були президенти Литви і Польщі, відповідно, були багато дипломатів. Загалом, от ваші настрої після цього саміту, наскільки Україна може почувати себе, ну, скажімо так, захищеною з боку союзників? Наскільки ми почуваємося не самими в такий складний час? Ну, приємно констатувати те, що нарешті відбулися особисті зустрічі на нашій території, хоч президента Литви, Польщі і України. Це однозначно є плюсом за будь-яких обставин. Те, що з'їхалися всі дипломати, наші представники в іноземних державах, це теж великий плюс, тому що люди могли обмінятися тими думками, які вони десь відчувають, виробити спільну концепцію того, як Україна просуває свою ідею захисту і сильної країни у Європі. Сьогодні ми маємо два аспекти. Перший аспект – продовжувати говорити про те, що Росія – це ворог, яка напала на Україну. Якщо все ж таки європейська спільнота не буде вживати заходи, а заходи – це є санкції, але суттєві санкції, які будуть, як то кажуть, тісно не давити на Росію, не просто її там збоку гладити. Це буде близьке оточення Путіна, від чого йому буде некомфортно, він буде не хотіти цих санкцій. І Б – це є дати можливість Україні
стати сильною державою у плані озброєння. Тобто ми не говоримо тільки про те, що ми маємо купляти, ми маємо мати можливість купити відповідні деталі для того, щоб в Україні самим докомплектовувати власне озброєння захисне для своєї країни, для того, щоб ми могли оборонятись, ставати сильною країною, розвивати свою територіальну оборону і пояснити Європі, що ми мусимо бути готовими до всього, тому що в нас завжди буде ворогом Росія. Завжди ми і це сусід, який ніколи не заспокоїться. Мало того, в нас розширена тепер територія небезпеки, це є і Білорусі. І тому вже всі країни, які знаходяться по сусідству, вже нарешті і Польща, яка межує, вони зрозуміли, що це є проблема. Питання НАТО. Тобто, якщо нас в цьому питанні не підтримує міжнародна спільнота, а це є питання виключно домовленості, а ці домовленості з Путіним можуть бути тільки на жорстких умовах і на конкретних речах, які будуть йому не імпонувати, невигідними, так ми можемо відстояти ці позиції. Тому я все ж таки сподіваюся, що ці зустрічі, які відбулися, це такий хороший приклад. Була Кримська платформа у Києві, зараз зустріч послів на Прикарпатті. Наступна, я думаю, зустріч має відбутися ближче до кордону зіткнення, там Маріуполь, інші, для того, щоб ми ще й там мали цю річ. Запросили нового канцлера Німеччини на схід, запросили представників нових в новому уряді Байдена в Америці на схід. Тобто показували максимально свої позиції. І багато хто зараз людей питає, мене особисто, вас, скажіть, будь ласка, коли буде війна? Я скажу всім нашим глядачам наступне. Не потрібно думати, коли вона буде, чи сьогодні, чи завтра, чи вона буде. Ми повинні просто бути готовими. Ми повинні розуміти, що якщо вона станеться, ми маємо мати можливості внутрішні, ресурсні, патріотичні в країні для того, щоб ми могли себе захистити. Ну, з Росією інакше не буде. І на закінчення хотіла ще запитати про конкурс, який ви ініціювали, конкурс листів до Святого Миколая. Скажіть, будь ласка, чи багато українців відгукнулися, чи прислали листи? Власне, це були листи з розповіддю про диво, наскільки я розумію. От які дива описували українці? Та, дійсно, хочу, скоро в нас наближається такий гарні свята, як Різдво, як Новий рік. Ми будемо дуже багато збиратись, колядувати. Але недавно в нас було ще велике наше гарне свято, Святого Миколая. Мені дуже приємно, що ми сьогодні вже все ж таки говоримо про Святого Миколая, а не про Діда Мороза. Бо наше українське – це і про благодійність, і про відчуття того християнина, який він має бути. Якщо ти маєш зайве, то віддай тому, хто потребує. І я, власне, в себе на Фейсбук-сторінці, на своїй публічній сторінці Оксана Савчук, попросила, щоб люди мені написали листи, діти, старші, немає значення, з усіх куточків України, які ж все ж таки дива з ними траплялися. Тому мені дуже приємно, що в нас практично 300 листів надійшло. Ого. Частина листів надійшли в скриньку, ми таку в нашій приймальні зробили окрему скриньку, куди могли складати ті листи, і частина не дійшла електронною поштою, бо це вже теж нова форма спілкування. І було неймовірно багато історій. Була неймовірна історія про те, як діти писали, що вони все життя мріяли про кошенятко, і це кошенятко до них прийшло у вигляді того, що батьки його принесли. Хтось хотів страшенно Миколая сестричку і маму, і та сестричка в тої дівчинки з'явилася. Були, звичайно, речі, коли люди зверталися до Святого Миколая і до мене, як до його помічника, так ми це назвали, щоб допомогти їм в їхній скрутній ситуації, бо через пандемію вони втратили роботу, і зараз їм дуже скрутно, щоб допомогти навіть якимись такими елементарними речами, там солодощами тощо. Звичайно, були такі як речі, як якісь такі, як смартфони тощо, але це таке сучасне життя. Більшість, все ж таки, 90% листів люди описували про свої дива. Хтось згадував найбільше диво, коли вони в дитинстві, Миколай приніс йому ляльку, і сьогодні він, як доросла людина, розуміє, як його мамі було тяжко, працюючи в колгоспі, заробити на ту ляльку, щоб Миколай, значить, їм приніс. Тому я дуже дякую всім, хто відгукнувся на цей конкурс. Я хочу взагалі подякувати
за цей весь рік в нашому Прикарпатті, тому що всім, хто пропагує добрі новини, всій своїй команді, з якою я працюю, тому що дуже багато до нас людей звертається в приймальні, в щоденному житті. Я хочу всім подякувати, всім своїм помічникам, всім нашим депутатам міської ради, міському голові. Все ж таки був непростий рік, але ми зуміли його пройти. Були і різні дискусії, але було дуже багато справ, які вдалося реалізувати. Ми маємо продовжувати творити ці дива, ми маємо популяризувати наше українське. Сьогодні, повірте, у парламенті є дві, в тому числі продовжуються ці ідеологічні баталії. Я є представником націоналістичного крила, я завжди підтримую такі речі, як пропагування нашого українського, що ми повинні поставити крапку на мовному законі і його розвивати. Я дуже радію з того, що моя постанова про відзначення 80-річчя УПА на державному рівні була проголосована парламентом із наступного року. Це дасть можливість в східних регіонах або там на Волині чи на півночі добитися хоча б того, що були поставлені хрести, добитися того, що можна буде відновити деякі бункери, добитися того, що ми можемо випустити пізнавальні фільми. Це насправді дуже важлива річ і дуже багато роботи мені вдалося проробити, щоб це відбулося, і я радію, що це є. Тому дива є, нам допомагає дуже багато людей, інколи навіть ті люди, від яких ми цього зовсім не чекаємо, за що всім дякуємо і хочемо в наступний рік війти з новими планами, з новою енергією, з новими справами, не мати ні на кого ніяких негативів, а лише старатися конструктивно працювати і чути людей. Бо сьогодні люди дуже хочуть, щоб ми з ними комунікували, спілкувалися і доносили їхні думки. І я сподіваюся, що таких народних обранців, які будуть чути людей, а не заставляти їх бути такими ображеними, які в нас були на сесійній і останньому тижні, що все ж таки депутати повернуться обличчям до людей, і ми будемо працювати краще. Всім дякую теж, і вам дякую, Галичині. І 30 років у вас цілий рік було, з чим вас теж вітаю, тому що це великий рубіж, нові досягнення і бажаю нових успіхів. Дякую вам, дякую за те, що завітала сьогодні до нашої студії, поділилася в тому числі і позитивом. Оксана Савчук, народна депутатка України, була нашою гостею. Дякую глядачам за увагу, гарного вам вечора, не перемикайте, далі ще багато цікавого, тож залишайтеся з Галичиною.